Усім доброго ранку, шановні телеглядачі. 28 березня на календарі, у кадрі і в програмі «Ранок 105» з вами пара ведучих Анна Редько та Владислав Слободян. Доброго ранку усім. Сьогодні у нас середа, сьогодні нарешті 28 березня. Щоправда, я не можу з самого ранку усвідомити, як так сталося, що майже один місяць весни уже минув. А я гадав, що ти не можеш усвідомити, як можна так довго їхати через ту плотину. Гребля – це те, що вбиває мене двічі на день, і це в найкращому випадку, тому що якщо раніше дорога через неї займала максимум 10 хвилин, то тепер мінімум 20 можна встигнути випити чашечку кави, поспілкуватися з іншими водіями на дорозі, спитати як їхнє життя та ретельно до міліметра вивчити усю дорогу. Так, і на це запитання, можливо, б могли дати відповідь наші маленькі експерти. Можливо, треба у них це запитати. Нас великі експерти, вони знають відповідь на це питання. Так, проте дітям сьогодні ми запитали, навіщо павуку стільки очей? Щоб не потрапити у яму на греблі. Так, і напевно всім водіям тепер також треба мати 8 очей взагалі. Що відповіли на це запитання діти? Зараз дізнаєтесь. У павука 8 глаз, тому що у нього нет ушей, і він не може свою голову поворачувати. І так за ці 8 глаз він може бачити все вокруг, що відбувається. У павука 8 глаз, тому що у нього 8 ног. Павуку треба 8 глаз, тому що коли він сплів паутину, он сидит в центре, а когда муха или какие-то маленькие животные туда упадут, он один глаз его увидит, он побежит и съест его. Пауку нужно 8 глаз, потому что ему нужно видеть свою самочку. А если у павука 2 глаза, тогда он не может видеть свою самочку и не будет у него детей. Потому что это паук, и так сделала природа. Я сомневаюсь, паучки такие маленькие, я даже 2 глаз не вижу. Как могли увидеть 8 глаз? Пауку нужны глаза, чтобы строить глазки. Я тоже бы хотела иметь 8 глаз. Зачем? Чтобы на уроках не вертеть шею и на дорогах не смотреть, чтобы я могла видеть вокруг себя, чтобы машины меня не сбили. Що можна сказати, дійсно зняла з наших вуз зараз цю відповідь дівчинка, так, ну а ще так намного краще можна списувати, так тобі не потрібно там кудись повертатися, ззаду все видно. Списувати нечесно. Якби люди не списували, то ніхто взагалі, мені здається, не отримав би вищого освіту в Україні. І, ну, ти є винятком, Анна. Зате точно знаю, що багато хто із дівчат, і зокрема візажистів, сказали б, що 8 очей то занадто, тому що навіть 2 малювати доводиться досить довго, ну якби їх було 8, то макіяж займав би набагато більше часу. Досить про очі, про макіяж сьогодні так само і ще поговоримо. Сьогодні на початку нашої програми хочеться, по-перше, сказати, що в цей день сталося кілька цікавих подій. І, зокрема, 1964 року Лондонський музей воскових фігур Мадам Тюссо оголосив, що члени гурту The Beatles відтепер стали першими рок-музикантами, які отримали свої воскові фігури саме у експозиції цього музею. Так, а у 1996 році Філ Колінс заявив про те, що хоче почати сольну кар'єру та покинув склад гурту «Генезіс». Ну, про Філа Колінза, про «Генезіс» і про «Бітлз» сьогодні поговоримо також дещо згодом. Якщо вже почали із дітей, то їх і маємо потішити, тому що несподівану новину нещодавно дізналися. Виявляється, що компанія LEGO Foundation безкоштовно забезпечить наборами усі перші класи в Україні упродовж 2018-2019 років. Саме про це було написано на сайті Міністерства освіти та науки. Данська компанія та Міносвіта підписали меморандум, так і
і 17 тисяч першокласників зможуть отримати ці конструктори. Також компанія навчить педагогів ефективно використовувати ці конструктори в навчанні. Набори для перших 100 шкіл уже виїхали з Данії та мають прибути в Україну 31 березня. Ну що ж, чекаємо на ці набори. Я переконана, що всі українські школярі будуть просто у захваті від цієї ідеї. До речі, в міністерстві зазначили, що дослідження Інституту модернізації змісту освіти ще 2014 року показало позитивний вплив гри «Лего» на розвиток мовлення, мислення, вміння працювати у команді та комунікацію. Ну а я від себе хочу зазначити, що свого часу читала кілька книжок про програмістів, які відтепер працюють у Кремнієвій долині. І, до речі, саме для багатьох із них «Лего» виявилося просто вирішальною грою, тому що розвивала абстрактне мислення. Про те, як розвивати інші корисні навички у ваших дітей, розкаже наша наступна рубрика «Прості складнощі», після чого поговоримо про Сімпсонів. На годиннику вже 22:00, а у діточок в селищі у самому розпалі. Знайома ситуація? Сьогодні ми поговоримо про те, як вкласти дитину спати. Без сліз та капризів потрібний вечірній час, щоб зранку прокидатися в садок або школу з легкістю та хорошим настроєм. Вітаю в ефірі рубрика «Прості складнощі». Час наближається до сну. Кращий момент – почитати книжку або просто послухати казочку. Але, на жаль, такі плани виключно у батьків. Дітворі повеселитися ще, побігати. Чомусь саме перед сном малюки згадують про велику кількість важливих справ і старанно починають реалізовувати свої плани та задуми. У підсумку, укласти бешкетника батькам буває досить складно, але можливо, якщо знати деякі поради і рекомендації психологів. Тож, перша порада. Вечірні чаювання. Фахівці радять щовечора влаштовувати так звану підготовчу п'ятихвилинку. Наприклад, організувати малюкові вечірні чаювання. Так непосида зможе відволіктися від активних ігор, трохи підкріпитися та заспокоїтися. Супроводжуйте чаювання цікавою бесідою про проведений день. Така дружня сімейна розмова надасть малюкові почуття безпеки та любові. Порада номер 2. Спокійні ігри. Такі заняття допоможуть вашому малюкові плавно налаштуватися на здоровий та тривалий сон. Вони, звичайно ж, повинні бути орієнтовані на вік дитини. Наприклад, традиційно можна почитати книжки, порозгадувати ребуси або загадки, розглянути захоплюючі картинки в дитячих енциклопедіях, або ж придумати та візуалізувати якусь цікаву історію чи подію. Звичайно, можна розповісти масу історій про тварин, де вони мешкають і чим харчуються. Найголовніше, щоб ця гра перетворилася в пізнавальну розповідь, а не в активний відпочинок. Порада номер 3. Сімейний фотоальбом. Ні для кого не секрет, що практично всім діточкам подобається розглядати свої фотографії. Психологи рекомендують зайнятися цим у вечірній час, а саме перед сном. Найчастіше перегляд фотографій у малюків викликає більший інтерес, ніж книжка. Такий вид діяльності подарує масу позитивних емоцій не тільки дітям, але й батькам. І, звичайно ж, плавно налаштує бешкетника на нічний відпочинок. Порада номер 4. Заспокійливі погладжування. Погладьте дитині спинку, ручки, волосся. Багатьох діточок це добре розслабляє і налаштовує на здоровий сон. При цьому можна розповідати віршики чи співати колискові. Не сумнівайтеся, діточки таке дуже полюбляють. Однак не слід забувати, що колискові пісні перш за все повинні бути мелодійні та заспокійливі. Ну це так, порада на всякий випадок. Пам'ятайте, не варто кричати на дитину перед сном, змушувати її спати і лаятися. Оточіть малюка теплом, обійміть його, поцілуйте перед сном. Та не забудьте сказати, як сильно ви його любите. Я впевнена, що такі поради допоможуть вам та вашим діточкам вчасно засинати ввечері та легко прокидатися зранку. Побачимось!
Я у захваті від цієї колоскової. Я просто маю вивчити її і навіть написати кілька своїх за мотивами улюблених рок-композицій. Ну, можливо, дитині прививають любов до рок-музики ще з маличку, так, і коли вона починає засипати. Ну, а Анна казала напередодні перед простими складнощами про те, що ми розкажемо знову ж таки про Сімпсонів. Це надзвичайно популярний мультсеріал, який, в принципі, показує дуже багато реаліті із політичного життя, із життя селебриті. І сьогодні мова піде про таке. Про це іронічний шедевр. Якщо минулого тижня ми розповідали вам про те, як Сімпсони простібалися над виборами президента Росії, які відбувалися днями, то тепер їхнім, у них, вірніше, під прицілом опинився Дональд Трамп. У нових Сімпсонах посміялися над ним, а Путіна проголосили держсекретарем Сполучених Штатів. Мультсеріал «Сімпсони» посміявся над президентом США і днями опублікував саме цю серію, пише «Індепендент». За сюжетом Трамп відчуває великі проблеми зі співробітниками Білого дому та своєю дружиною Меланією. В один з моментів серії він опиняється на самоті, Трамп підходить до дзеркала і починає спілкуватися зі своїм відображенням. «Я маю бути чесним з собою, хоч раз в своєму житті я не на 100% послідовний». Після цього він кається у своїх вчинках, у тому числі махінаціях з податками і зраді своїй дружині. От такої. Потім він дзвонить Путіну і каже, що він крихітний лисий фашист. Так і є. В мультику це не перша згадка переобраного президента Росії. Раніше в серії Трамп нібито прокидається серед газет, заголовки яких кажуть, що Путін призначив себе держсекретарем США. Трамп критикує збройне лобі, підтримує дітей нелегальних мігрантів і багато іншої дурні. Так, низка таких зізнань Трампа ні до чого, звичайно, не приводить. Після всіх цих дій він зважується написати що-небудь у Твіттер. І все, що йому спадає на думку, це цитата Алек Болдуін. Носить перуку. Сумно. Ну, не знаю. Мені здається, перука Алека Болдуіна не така сумна, як перука Дональда Трампа. Я навіть здивувалася, він зраджував дружині. Так, такий Дональда... дядько, такі кралі. Ну, це ще невідомо. А стосовно перуки, ну, начебто це його волосся, і воно постійно просто розбурхується. А, тобто він не чув про те, що існують перукарі, і з цим можна щось зробити. Ні, він же дуже бідна людина. В нього немає грошей, аби... Скинемося Трампу на аби зробити перукаря. Волосся, там, пересадку собі. Слухай, ну тоді якраз за мотивами зачіски Трампа наступна рубрика «Обережно, пухнасті». Якщо у вас є домашні улюбленці, ви точно знаєте, на які курйози вони спроможні. А може і не знаєте, бо вони завжди знайдуть, чим здивувати. Талантами або ж кумедними ситуаціями, у які потрапляють. Бруд, нарешті! Улюблена калюжа, ми так довго на тебе чекали! А це напрочуд спортивні собаки, які не стануть наступними героями курйозного спорту. Трошки релаксу не завадить навіть собаці. Не знаєте, чим зайняти свого бешкетника? Влаштуйте йому квест. Якщо ви не знаєте, як треба заробляти гроші, звичайно, зараз, в принципі, багато є способів, як це зробити, але особливо популярність набувають біткоїни, так? Це те, що ми хочемо, ми не можемо потримати це в руці, але так мріємо, щоб воно там було. Я тобі покажу, в Запоріжжі відкрився магазин, до речі, поруч тут, недалеко. Магазин біткоїнів? Магазин біткоїнів. Скільки коштують? Нам з тобою з авансу не вистачить, так що заспокойся. А з двох? І з двох. Художник із Сполучених Штатів Америки зашифрував коди
до криптогаманців зі своїми біткоїнами на картинах з Лего. Тож, якщо ви гралися в Лего з дитинства, якщо добре знаєтеся на тому, як там варто їх розшифровувати, у вас є усі шанси стати мільйонером. Американський художник на ім'я Енді Боч у серії робіт New Money, зібраних з блоків конструктора Лего, зашифрував ключі до криптовалютних гаманців. І загальна вартість активів на кінець березня уже становить близько 10 тисяч доларів. Так, а купував він свої біткоїни ще за тим курсом, коли вони коштували 40, а потім 50 доларів відповідно. Ну, мені здається, що зараз він знову ж таки кусає лікті, хоча людина, в принципі, займається доброчинністю, так, що з таким чином хоче їх розіграти. Трохи пізніше він дасть підказку, як слід розгадувати ці загадки. Так. Слухай, ну ми можемо також позуватися, не знаю, ти можеш, що у тебе є долари, які ти купляв і ще по 8, а може ще й по 5. У мене є долари. Ні. Ні? Ну, якщо у вас є долари, які ви купували по 8, а може ще й по 5, а може, хто знає, що і по 2,50, можете зашифрувати це у кросвордах, у, не знаю, Лего, що вам тільки подобається. І ми будемо розгадувати. Так. Все це діло техніки, як і наша наступна рубрика «Техноблог». Італієць створив перше у світі складене колесо для велосипеда та інвалідного візка. Дизайнер з Італії Андреа Моцелін, засновник Revolve, створив повнорозмірне 26-дюймове списове колесо, яке можна скласти до третини його діаметра і знову розкласти в одну мить. Над створенням складеного колеса Андреа працював 3 роки. У цьому процесі він створив сотні 3D-моделей і десятки прототипів. Йому було важливо, щоб готовий продукт був гарним у закритому стані, оскільки багато людей будуть зберігати свої складені транспортні засоби у житловій зоні. Нова послуга Mobile ID дозволяє підписувати документи через смартфон. В Україні запустили новий сервіс, за допомогою якого через смартфон та інтернет можна користуватися комерційними сервісами, отримувати державні послуги і завіряти документи. Такі документи будуть мати таку ж силу, як і паперові, з печаткою та підписом. Спочатку потрібно звернутися до офісу свого оператора мобільного зв'язку та оформити сім-карту. Не забудьте взяти ідентифікаційний код і паспорт. У «Київстар» вже почали видачу таких карт контрактним клієнтам. До середини поточного року їх можна буде оформити також у Vodafone Ukraine та LifeCell. Пристрій розміром із брелок розповість про небезпеку води. В Ізраїлі створили портативний пристрій Test Drop Pro розміром із брелок, який визначає придатність води для пиття. Він всього за кілька секунд може визначити, чи містить вода забруднювачі, такі як свинець, кишкова паличка та пестициди. Перебуваючи поруч із водою, пристрій аналізує електричне поле, щоб визначитись, чи безпечно споживати цю воду. Досить піднести Test Drop Pro до стакана або пляшки із водою і натиснути кнопку. Якщо індикатор засвітиться червоним кольором, вода небезпечна для вживання. Якщо зеленим, її можна пити. Зараз будемо говорити про красу. Про красу у лісі. Так, вам не почулося. Анна, є прихильник. Шашлики? Шашлики, так. Це краса. Це не те, що краса у лісі. Це смакота. Це просто це велич якась. Але ні, Анна полюбляє дуже фешн-покази, тому я знаю, хто підбирав цю новину. Because fashion is my profession. Насправді, чесно зізнаюся, я, як і більшість дівчат, і деякі з хлопців, стежу за модними показами, тому що це, по-перше, красиво. Ну, а по-друге, модні дизайнери із світових будинків моди рекомендують нам певні тренди, які ми можемо відтворити у реальному житті. Нині мова йде про Шанель, яка нещодавно презентувала нову колекцію в осінньому лісі. І, як на мене, просто натура бездоганна. Дуже красивим і просто таки казковим виглядає цей ліс, а колекцію представив Карл Лагерфельд, який уже багато років поспіль є керівником дому Шанель. Так, на що могли б ви побачити, і зараз бачите мільйони опалого листя, шароділи під ногами у моделей, гілки поснулі на дереві. Звичайно, по боках були не просто стільці, а нібито такі лавки, так просто розставлені. Все це можна зараз побачити і подивитися. Дизайнер влаштував темний чи
осінній ліс в паризькому Гран-Пале. Між іншим. Я б просто із задоволення би поїхала у паризький Гран-Пале. Я б навіть тебе тут одразу покинула, якби зараз хтось до мене зайшов у студію і сказав: «Аня, поїхали в Париж. Поїхали у Гран-Пале. Я покажу тобі Шанель, я покажу тобі Юйбера Живанши і багато інших показів». Але мріяти... Ну, це мрії, так. Це просто мрії. Мріяти не шкідливо. До речі, у цьому показі показали, що буде актуально у восени та узимку, в принципі. Хоча дивно, що він відбувається весною. А завжди покази так напередодні за півроку як мінімум відбуваються. Тепер ми знаємо, хто на них їздить. Мрії їздити. Ну, що буде модно восени, ми дізналися щойно, мова йде безумовно про одяг. А що буде модно у світі б'юті-трендів, як завжди знає Марія Гужва, тож наступна рубрика «Б'юті без обмежень» саме для вас. У стрімкому темпі життя завжди не вистачає часу. А як відомо, краса потребує часу та жертв. Щоб обійтися без них та заощадити трошки хвилиночок у своєму дні, треба використовувати лайфхаки, які саме я вам розповім і, звісно ж, спробую на собі. Гель для брів своїми руками. Існує безліч засобів по догляду за бровами, і один з них – це гель. Але його не обов'язково купувати, його можна зробити власноруч. Підкреслити погляд та не зіпсувати макіяж допоможуть олівці чорного та коричневого кольорів. Для цього олівець чорного кольору наносимо на верхню слизову, а коричневого – на нижню. Олівець чорного кольору зробить ваші вії густіше, навіть якщо немає стрілки. А олівець коричневого кольору підкреслить око і наробить його менше. Ось так за допомогою двох олівців можна підкреслити очі та зробити вечірній мейкап. Лайфхак працює. Лайфхак працює. І, до речі, про лайфхаки замислилися і виробники соусів. Нещодавно новий стартап викликав просто бурю емоцій у соціальних мережах. Мова йде про ідею продавати кетчуп у скибочках. Як це виглядає і навіщо це потрібно? Цими питаннями задавалися користувачі. Підприємець з Лос-Анджелесу Емілі Вільямс і її бізнес-партнер Так Лекон запропонували людям нарізати кетчуп, розповідає Time. Продукт, названий Slice of Sauce, скибочку соусу, являє собою приблизно їстівну квадратну пластинку, виготовлену з висушеної суміші перемелених помідорів. Чесно тобі зізнаюся, особисто, як на мене, виглядає це не дуже апетитно. Ніби та заморожена кров. Скибочка соусу перетворює традиційну столову приправу в індивідуальні скибочки фірмового кетчупу у зручній упаковці з 8 штук, от як скибочки, наприклад, сиру. Кладіть їх на бургери, сендвічі і роли, а також в іншу їжу, та випробовуєте вибух смаку та безладу. Саме така інформація розміщена на сторінці цього стартапу на Кікстартері. І, до речі, для того, щоб реалізувати цей проект, там потрібно 15 тисяч доларів. Не знаю, як ви, я б особисто зробила все для того, щоб це не було реалізовано, тому що, ну, як на мене, це огидно. Так, а навіщо це робити? У цьому ж, в принципі, весь сенс. Коли в тебе закінчується кетчуп, ті останки, які там залишаються, ми отак от беремо його, так і об стіл робимо, щоб воно все долізло до виходу. І потім, звичайно ж, ми не намазуємо його нікуди, ми просто його їмо. Я про пляшечку подумала, що ти от намагаєшся вибити з неї ці останні крапельки того соусу. Хай там, кажу про пакетик, так. Хай там як, це, мабуть, було би дуже зручно, якби ви збиралися в похід або кудись, де важкі та рідкі соуси вам не до вподоби. Але в реальному житті я б навряд чи цим користувалася. Але в реальному житті у наступній рубриці ведучий цим не користується, а він використовує звичайний кетчуп. Сніданок Холостяка далі. Доброго ранку! З вами рубрика «Сніданок Холостяка». Шлях до шлунку починається, правильно, з холодильника. Тож давайте відчиняти ці ворота. Зелень, сир, одне яйце. З цього може вийти смачний сніданок. Нам знадобиться хліб, сир, яйце та зелень. З цих інгредієнтів ми зможемо приготувати англійський сніданок –
першу чергу слід обсмажити хліб до стану грінки. Розпочинаємо. Грінки зроблені, тож далі переходимо до їх нарізки. І тепер, якщо згадати піонерські табори, викладаємо наші бруски з грінок у вигляді вогнища. Також можна додати сіль та перець. Тепер зверху наші грінки притрушуємо сиром. Також зверху на нашу страву можна додати трішки зелені. Яйце було заздалегідь відварено до стану глазуні. Нам залишається тепер обережно видалити маленьку його частину. І тепер обережно ставите яйце біля ваших грінок. Справжній англійський сніданок готовий. Тепер можна брати грінку, вмакати у жовток і смакувати. Смачного! Не можна таки показувати з самого ранку людям, які ще не снідали, Влад. Саме для того і існує реклама на нашому телеканалі, аби ви могли поснідати, а потім повертатися до ранку з ТВ5. Ну що ж, з самого ранку, як і завжди, до нас завітали гості. Сьогодні будемо говорити про живопис, каліграфію та оголену натуру і чому зазвичай вона буває тільки жіноча. Відповіді на ці питання дадуть наші сьогоднішні гості. Олександр Зіновєв – художник та автор виставки «Бастард каліграфії», а також його модель Віталіна без прізвища. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, ну дійсно, чому без прізвища? Наші гості виглядають дуже молодо, так, а вже відкривають свої виставки. Ну, мова йде про тебе, Богдан, звичайно ж. Скажи, Олександре, розкажи мені, бачиш, я старий, вже забуваю ім'я. Розкажи, будь ласка, нам, з чого все почалося і ну, як ти дійшов до цього? Я з дитинства живописью займався, рисунком. У мене отець художник, тому у мене творча сім'я. Я був з дитинства приучений працювати в цій сфері. Ми, до речі, з Владом, коли от побачили твої фотографії напередодні нашої зустрічі, обоє згадали відомого художника-каліграфіста із Пітера, здається, якого називають Пакрас Лампас. І побачили, що дещо схожа манера живопису. У каліграфії є якісь певні особисті правила, якісь ну, типові прийоми. І чому ти вирішив зайнятися саме цією галузі мистецтва? Мені подобається графіка, і якраз шрифти, вони дуже тісно зв'язані з графікою. Ну, у мене стиль, виходить, не чиста каліграфія, а змішана. Це як блендер перемішує фрукти і виходить сок. Так і я перемішую різні стилі і виходить нова візуальна культура. У нас, до речі, є фотографії, ми їх зараз покажемо. Поки їх шукаємо, власне, нагадаємо, давай. Це вже не перша твоя виставка. Я знаю, що на початку цього року, взимку, вже була одна із виставок. Ця має іншу назву – «Бастард каліграфії». Тож, чому ти називаєш ну, себе чи то свою виставку незаконно народженою дитиною каліграфії? Смішане, так, да, полукровки. Це тому, що мішаються стилі. І виходить, я ж говорю, нова візуальна культура. Це, до речі, не лише от, одна виставка, наскільки я чула, будуть ще і фотографії, де розмальована оголена натура, так само з каліграфією. Це твоя авторська ідея, чи хтось вже подібне робив? Я плотно працюю з творчою платформою LoftLin. Як прийшов на чашечку кофе, предложив приобщити нецільову аудиторію к іскусству. Як це можна зробити? Через обнажену натуру. Показати через красиве жінське тіло. Ну таке, типово рекламний хіт. Анна запитувала в мене, чому він тільки розмальовує дівчат, а там, принаймні, чоловіків не розмальовує. Ну тому що мені завжди це було цікаво, чому от художники, рекламісти завжди спекулюють на жіночій оголеній натурі, займаються об'єктивацією жінки і не розмальовують чоловіків.
так уж вийшло, що... Це те, що продається? Возможно. Ну, так уж вийшло все-таки, у нас більш консервативні люди. Вони можуть не восприйняти так. Ну, це ж не люди розмальовують ваших моделей, це ви їх розмальовуєте. Конечно. Тобто ви теж більш консервативні? Я би не сказав, просто обратна зв'язь, вона може бути різною. Ви боїтеся реакції на свою роботу? Слишком негативно, естественно, тому що одне діло робити це в Європі, друге діло в Україні. А чому б ні? Хто ж має починати? Може, почну. До речі, Олександр, ви насправді боїтеся якоїсь реакції на свої роботи, критики або що? Якщо конструктивна критика, ні. Я, наоборот, такое уважаю і приветствую. Если просто а неконструктивної боїтеся? Неконструктивну я не слушаю. Ну, тож, нічого не заважає вам розмальовувати чоловіків? Ми так розуміємо, що зараз поруч та модель, яку Олександр розмальовував, так? Да. Що ви відчували і наскільки це процес, в принципі, займає багато часу, так? Це потрібно стояти в якійсь іншій позі, і ти не можеш потім не присісти, нічого не зробити, бо все ж воно змажеться, так? Ну, як це відбувається? В принципі, доволі-таки легко, тому що ти працюєш з професіоналом художником, ти відчуваєш себе просто холстом, картиною. И, в принципе, как бы Саша дает свободу действия, то есть если надо что-то сделать, там, как бы присесть, отдохнуть, он вполне, ну, как бы дает это сделать. Но да, когда уже полностью расписано, стараюсь, чтобы не смазать, то уже как бы более аккуратные движения, но в, как бы скованности в этом нету абсолютно. Звичайно, немає нічого ж на вас не сковує, чисто фізично. А скільки треба? Нет, чисто фізично, ви розумієте, коли вас розрисуют, ви практично вже одеті, на вас є платье. Тобто, це совсем другое ощущение. Я просто бачила фотографії, от в тій локації, де ви знімали, розмальовували, ваш художник, який на вас цю сукню вдягав, він у куртці, він тепло вдягнений, а там доволі холодно. Ця сукня точно не гріє, я знаю, я пробувала. Ні, ну я, звісно, мені Саша допомагав, він не робив чай. Тобто там була команда професіоналів, які допомагали не тільки словом, але і чаєм. Саша, я знаю, власне, ви самі казали, що ваш батько так само художник. Як він оцінює вашу творчість і наскільки йому, вірніше, наскільки вам важлива його оцінка? Його оцінка дуже важлива. Він може сказати, де у мене які провали в композиції можуть бути. Я як починаючий, тому не можу так сказати. Но мнение со стороны профессионала – это очень важно. И он всегда дает конструктивную как раз такую критику, которой не хватает мне сейчас. И, до речі, мы завжди задаем это питання художникам. Как вы гадаете, художник має бути голодным? Чи все ж таки живопис може бути основним джерелом заробітку? Если художник сыт и он перестает работать, то на самом деле он не художник, я б так сказав. Ви продаєте свої роботи? Да. Коли саме і де буде відбуватися відкриття цієї виставки? 3 числа. Во вторник на 6 часов вечора «Лофт Млин». Ну що ж, запрошуємо усіх у «Лофт Млин». Будемо говорити про живопис, насолоджуватися живописом. І хто знає, можливо, саме для вас Олександр дасть кілька уроків каліграфії. А просто зараз музична перерва і, звичайно ж, астрологічний прогноз на сьогоднішній день. Li siento mano usted, Kalina Mar, ir canto me. Será fin a belica y canto me. Ci vorrà alto duri be, de caramel, in nos museo. El altro ego, el altro ego, mi canto mai, mi canto mai, innamorito, innamorito, si già erai. Allegro bendito, por lento mal, donde está tú, lisando amor. Allegro bendito, por lento mal, donde está tú, lisando amor. Oh, lisando amor. Oh, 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 lisando amor. Silvia, ascolta me. Serrò un tuo
al pierde en sol y en velour y se llama morder el otro higo mi canto mai mi canto mai enamorito enamorito si ya era allegro vendido por lento más donde es a tu glissando amor. Отже, ефір наш продовжується, звичайно ж, так все в ньому може відбуватися. Щойно ми провели наших гостей і готові тішити вас надалі цікавою інформацією. Багато хто мріє про свою власну автівку. Хтось витрачає на це все життя, аби взяти весь цей гонорар, який ти потім зібрав, і віддати за круте європейське авто. На литовських номерах за шикарні 3000. І на це багато хто з людей заробляє понад 10-15 років. Нині у Китаї все буде змінюватися докорінно, тому що відтепер у Китаї відкрили автомати з автівками для громадян з високим соціальним рейтингом. Тест-драйв буде безкоштовний. Так, торгівельна корпорація Alibaba спільно з Ford відкрила в Гуанчжоу віндіговий кіоск автомат Супертест Драйв Центр. Що можна зробити там? По-перше, за 10 хвилин ви можете просто отримати автівку. Там немає ніякого ні продавця, ні консультанта. Ви так за все своє життя просто заробляєте свій рейтинг, і якщо він вище, ніж 700 балів, то ви можете, звичайно, отримати авто і покататися на ньому. Це абсолютно 3 дні. Слухай, це дуже крута ідея. Головне тільки не заплямувати свій соціальний рейтинг. Alibaba планує, маю це на увазі сервіс Alibaba, він планує побудувати мережу таких кіосків у Китаї, а також надати опцію швидкої покупки. Однак є і інший бік у цієї медалі. Якщо у вас низький соціальний рейтинг, то ви не зможете не тільки купити подібний автомобіль чи покататися на ньому 3 дні, але й не зможете користуватися літаками та потягами. Саме такі санкції до осіб з низьким соціальним рейтингом збираються запровадити в Китаї уже в 2018 році. Ну, зрозуміло, чому хотіли вони зробити такий рейтинг, так, щоб перестрахуватися, бо якщо у людини там 699, то, можливо, вона може і використати цю автівку. 100%. Я вже дивлюся на тебе і думаю, що ти така людина, яка б точно мала взяти авто, перетнути межі Китаю і десь шукає тебе, як вітром в полі. Можливо. А ось, знаєш, я дивлюсь на тебе і бачу, що ти б дуже гарно вписалася у колекцію музею Мадам Тюсо. Десь там поряд з іменитими телеведучими, селебрітіс. Ти натякаєш на те, що я схожа на воскову? Ні, я правильно зрозуміла? Я не натякаю на це. Я натякав просто, що зовсім скоро ми зможемо побачити так сюжет про Бітлз, про який ми казали. Так. Але на черзі у нас сюжет про іменинницю сьогодні. Сьогодні дуже епатажну дівчину, яка себе постійно розмальовує, щось виробляє на сцені. І як її звати? Як співав Фредді Меркюрі
All the people, Radio Gaga. І саме Леді Гага стане темою нашого наступного сюжету. Звідки взялося це ім'я і чим вона завдячує своїй популярності? В цьому намагалися розібратися наші кореспонденти. Фредді Меркюрі навіть не підозрював, що його пісня дасть ім'я одній з найяскравіших співачок 21-го століття – Стефані Джоан Анджелін Джарманотта, справжнє ім'я співачки. Вона народилась у Нью-Йорку 28 березня 1986 року. З дитинства Гага захоплювалась музикою і вже в 4 роки почала вчитись грати на фортепіано. Майбутня зірка ще з дитинства робила все, щоб звернути на себе увагу. З 18 років дівчині довелось працювати в стрип-клубах. Саме такою була її перша робота. Популярність прийшла після виходу першого альбому «The Fame» в 2008 році. Альбом входив в топ-чарти 6 країн світу. Леді Гага стала справжньою світовою зіркою, а сингл «Just Dance» не один раз займав верхівки значимих хіт-парадів світу. У 2010 році співачка представила кліп на пісню «Телефон» – її спільна робота з Бьонсе. Відео стало першим на YouTube, якому вдалося набрати мільярд переглядів. За досить короткий час Леді Гага завоювала 6 престижних премій Греммі, 30 премій MTV, а в 2016 році вона була вперше номінована на Оскар за саундтрек «Till It Happens to You». Сукня з м'яса, корсет, що вибухає феєрверками, неймовірно високі підбори. Що й казати, Гага – експерт з шокуючих витівок. У 2011 році на врученні премії Греммі співачка прибула у велетенському яйці і вилізла з нього лише під час виступу на сцені. Та мало хто знає, що співачка займається благодійністю, любить готувати, є дизайнером одягу і має мрію зробити щось значиме в музиці. Зірка не тільки співає, але й знімається в кіно. Перший фільм за її участю «Мачете вбиває» був провальним, і Гага була номінована в категорії «Гірша актриса другого плану». А ось її гра в 5-му сезоні серіалу «Американська історія жахів» була досить успішною. У експресивної співачки неймовірна кількість прихильників. Вони навіть встановили рекорд Гіннеса, зібравши всі образи кумира вкупу. У фанатів Гаги є навіть своя соціальна мережа – Little Monster. Саме так співачка ласкаво називає своїх фанатів. І навіть має татуювання – Little Monster. When they're young, all little monsters learn that they are scary. Стефані активно відстоює права ЛГБТ-громадян. У кліпі «You and I» Гага грає одразу двох – і хлопця, і дівчину. Зараз Леді Гага багато працює, не припиняє радувати своїх слухачів новими піснями та експериментами і не планує зупинятись. Епатажна, крута і обов'язково, в принципі, мріємо про те, щоб вона з'явилася у Запоріжжі на якомусь концерті. Можливо, до Дня міста. Точно, до Дня міста – ідеальний варіант. От одразу після Потапа з Настею та гурту «Тік» чи Олі Поляковою Леді Гага. Ну, така от абсолютно адекватна ситуація точно може бути. Це фантазія. Я, до речі, вважаю, що до Дня Незалежності ще круто було б, коли б Леді Гага була не одна, наприклад, з Ендрю Ллойдом Вебером, щоб він там на піанінка їх підігрував, як це, власне, було на церемонії вручення однієї з премій Греммі. Ну, мріяти можна нескінченно. До речі, про фантазії. Свої фантазії нещодавно втілили японські самураї. Записали це на відео та опублікували у соціальних мережах. А тепер, власне, всі ці користувачі соціальних мереж починають точити шаблі з приводу того, це справді
справжнє відео чи це фейк? Так, можна побачити, як двоє хлопців зависають у повітрі і починають битися на мечах. І роблять вони це за допомогою звичайних ранців, які знаходяться у них за спиною, за допомогою яких вони, в принципі, знаходяться у повітрі. Усе це, можливо, було ви бачили колись у одній дуже-дуже знаменитій комп'ютерній грі GTA, якщо пам'ятаєте. Так? В «Матриці» були схожі кадри. У «Вбити Біла» фільмі також дуже схожі кадри. І, власне, ці ранці, що у них за плечима, називаються джетпаки. Там от начебто якісь штуки, які допомагають їм літати. З'ясувалося нещодавно, що все ж таки це відео – це фейк. І, насправді, якщо придивитися, можна помітити, що самураї літають ні на чому іншому, як на тросах. Так, ну, в принципі, все це можна побачити у кінострічках, напевно, ці люди могли б бути там акторами. А ми ще віримо в щось, віримо в дива, віримо в людей, а вони нас дурять кожного дня. Головне, щоб з ними не трапився ніякий курйоз, так? Ти думаєш? Я так гадаю. Так, головне, щоб потім знайшовся хтось, хто прибере за ними всі ці ранці і обов'язково наведе лад у будинку. Справжній домогосподар. Я переконана, що якби нашому домогосподареві вдягли от подібний ранець, він би літав просто як фея-прибиральниця по квартирі, і все було б просто бездоганно. Ну а що він зробить саме в цьому випуску, дізнаєтеся за кілька секунд. Доброго ранку, мене звати Дмитро Шендрик, і сьогодні ми, як і завжди, будемо підтверджувати або спростовувати домашні лайфхаки. Якщо ви не можете видалити застарілі плями з вашої попільнички, наступний лайфхак для вас. Для цього нам знадобиться сама попільничка, тепла вода, ганчірка, туалетний папір або серветка і сіль. Беремо серветку. Змочуємо її теплою водою. Беремо сіль і, не жалкуючи її, насипаємо у нашу попільничку якомога більше. Не жалкуйте сіль, бо вона коштує недорого. Потім починаємо дуже ретельно серветкою витирати нашу попільничку. Досить. Викидаємо серветку. Потім беремо ганчірку і у теплій воді витираємо попільничку начисто. Якщо у вас не вийшло це з першого разу, спробуйте ще раз. Обов'язково вийде. У мене вийшло все з першого разу. Якщо у вас не вийшло це з другого і третього, то просто викидайте попільничку і купляйте нову. А ми побачимося у наступному випуску. Далі будемо розповідати у нашому ранку про Девіда Боуї, якому відкрили пам'ятник у місті Елсбері, де він вперше представив своє альтер-его Зіґі Стардаста. І зараз ви бачите, звичайно, кадри з кліпу, так, Девіда? Звичайно, ми бачимо кадри із відкриття цього пам'ятника. До речі, сам його пам'ятник і сам його образ Стардаста став просто символом масової культури 20-го століття. Пам'ятник під назвою «Земний посланник» зображує легендарного співака. В усіх його амплуа над меморіалом прилаштували динаміки, що кожної години гратимуть різну пісню Боуї. Так, а гроші на пам'ятник зібрали, звичайно ж, його фанати. Ви уявляєте, так, наскільки є люди, які, поціновуючи творчості, потім хочуть, щоб твій пам'ятник стояв у якомусь місці. До речі, Елсбері хочуть перейменувати у Елсбоуї. Ну, чому би і ні, зрешта. От дивишся так на пам'ятник Девіда Боуї, до речі, наскільки я знаю, це взагалі перший пам'ятник цього музиканта у світі. І згадуєш інші пам'ятники відомим музикантам, які, зокрема, встановлювалися і в нашому місті. От, наприклад, пам'ятник Джону Леннону. Так, і, звичайно, повторимо, що фанати сказали, що логічно влаштувати його саме у місті Елсбері, який знаходився у 40 милях від міста Лондона, де вперше Боуі презентував своє альтер-его Зіґі Стардаст. Ну що ж, чи будуть перейменовувати місто чи ні, ми поки що не знаємо, зате знаємо, що відтепер, яким саме чином вшанували пам'ять Девіда Боуі. Про інших зірок музики, кіно та інших галузей мистецтва розкажемо в наступній рубриці, яка називається «Зіркові плітки». В
Даша Астаф'єва показала, як худне до весни. Зірка продовжує брати участь у спортивному марафоні і ділитися своїми успіхами з фоловерами. На своїй сторінці в інстаграмі Даша опублікувала відео повноцінного тренування, яке вона виконує під наглядом тренера. У ролику показані вправи для апетитних і підтягнутих сідниць та стрункої талії – найбільш проблемних частин тіла всіх жінок. Беріть приклад з Астаф'євої і починайте займатися спортом вже сьогодні. Тим більше, що справжня весна не за горами. Щаслива голівудська пара Райан Рейнольдс та Блейк Лайвлі нещодавно відвідали презентацію фільму «Останній портрет». Своєю появою зіркове подружжя викликало фурор серед папараці та фанатів парочки. Блейк, яка схудла та прийшла у форму після пологів, вразила яскравим образом. Для створення луку знаменитість обрала сукню у велику чорно-білу клітинку «Монс» і витончені чорні босоніжки «Крістіан Лаботен». А от Райан залишився вірний своєму стилю та вдягнув сірий костюм. Зірки світилися від щастя, постійно обіймалися та із задоволенням позували на камери. Окрім успішної акторської кар'єри, Міла Йовович ще й гарна господиня. Нещодавно 42-річна зірка показала фанам, який виростила багатий врожай редиски, салату та іншої зелені. Радимо обов'язково стежити за кожною хвилиною нашого нашої ранкової програми, адже наприкінці кожної години ми розіграємо квитки так до кінотеатру Довженка або до Запорізького театру «Ляльок». І запитання, яке ми ставимо, воно стосується тієї інформації або тих новин, які ми розповідали з Анною сьогодні в ефірі. Тож, якщо ви були з нами уважними із 7-ї години ранку, точно знаєте, чим саме Міністерство освіти та науки України, а також ще одна компанія «Потік», тішуть усіх школярів до 1 вересня, можете нам за кілька хвилин починати телефонувати за номером 213-46-19. А якщо раптом зібралися у відпустку на травневі чи квітневі свята, ми з Владом вам радимо дуже уважно стежити, що там під водою відбувається. Тому що деякі із морських мешканців можуть виявитися доволі небезпечними. Так, вчені відзняли на відео глибоководного монстра. Вперше на відео показали дивну рибу з північного Льодовитого океану. Ну, не знаю, чи хтось поїде до Північно-Льодовитого океану відпочивати у відпустку, але раптом стережіться оцього монстра. Це морський диявол, і він мешкає на глибині 1500 метрів під... Ой, Боже, який він страшний. Це, до речі, чоловіча особина. 1500 метрів на глибині. Ви вибачайте, я просто втрачаю воно, в принципі, дармовлення, коли бачу цю рибу, вона мене лякає. Тобто жінок таких не буває? Ні, річ у тому, що раніше в усіх музеях світу зберігалися, бачиш, саме жіночі особини. А це перша в історії зйомка саме чоловічої особини цієї страшної риби. Цитуючи повідомлення від агенції, яка займається дослідженням морських глибин, таємничі глибоководні жителі рідко зустрічаються живими в їх природі. Родньому середовище існування. Після фотографів дикої природи Кірстен та Йоахім Якобсен знімали цю рибу у серпні 16-го року біля острова Сен-Хорхе, Португалія. Йдеться у повідомленні. Як, до речі, з Португалії занесло його до Північно-Льодовитого океану, цього морського диявола лишається невідомим. Так, ну а білі нитки, які ви бачите, оточують цю рибу, вони ще можуть випромінювати світло. Клас. От я б, чесно кажучи, завела такого монстра десь в акваріумі, в якомусь закладі або у спальні. Знаєш, ввечері вимикаєш світло. Єдине, що світиться, це оці білі щупальця у його акваріумі. Виглядало б досить ефектно. Тож стережіться, якщо в Португалію поїдете цієї весни або літа, дивіться, де плаваєте, щоб морський диявол вас не вкусив ні за що. Наш ранковий ефір продовжується після наступної рубрики. На вас вже чекає розіграш. Запитання ми оголосили, можемо його ще раз повторити. Що з Данії прибуде до України? Що подарують? Який подарунок отримують всі першокласники у нашій країні? Ну, принаймні, у 2018-2019 році, як вони нам це обіцяли. Отже, не перемикайте, зовсім скоро розіграш. Великий спорт – це не тільки слава і перемоги. Спортсмени теж люди та їм властиво помилятись.
Не секрет, що м'ячі є улюбленими іграшками для собак. Ось і цей безхатько не виявився винятком. Як з'ясувалося пізніше, песик намагався не дарма. Команда Сан-Лоренцо, яка виграла той матч, вирішила, що мила тваринка приносить вдачу. Тепер чотириногий спортсмен отримав офіційну роботу в футбольному клубі. Він буде відлякувати з поля голубів. Неналежно одягнені черлідерши викликали суперечки в інтернеті. Деякі глядачі були обурені і заявили, що такий одяг ніяк не підходить для спортивного заходу. Кролик настільки любить баскетбол, що став світовим рекордсменом. Господар вухатого любителя баскетболу зв'язався з представниками Книги рекордів Гіннеса. Бінні, так звуть кролика, була дана 1 хвилина, і він зумів за цей час покласти м'ячик в мініатюрний обруч 7 разів. Курйози у спорті – нерідкісне явище, тому вже завтра ми разом із вами подивимось найменш цікавий топ. Ну що ж, розіграш, як і обіцяли. Хапайте телефонні слухавки і телефонуйте за номером 213-46-19. Вже є людина, яка, напевно, з 7 ранку була на телефонному проводі. Просто от щойно, поки що я додивлялася курйозний спорт, Влад таке доленосне питання мені задав, що я прям не знаю, що йому відповісти. Зате сподіваюся, ви знаєте, що відповісти нам на наше питання. А саме, що саме отримують українські школярі до 1 вересня від Міністерства освіти та науки, а також певної датської компанії. І маємо дзвінок. Алло, доброго ранку. Добре утро. Як вас звати? Людмила. Людмила, дуже приємно. Чи знаєте ви відповідь на наше питання? Думаю, да, это конструктор Лего. Ну що ж, я вас вітаю, це дійсно конструктор Лего. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви дітей і чи хотіли б ви отримати такий подарунок? Да, ну у мене дочка вже взросла, ну, я думаю, їй би понравилось. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, на користь першокласникам це пішло б чи ні? Ну, в принципі, да, це розвиває якусь мелку моторику, ну, логіку, можливо. Так воно і є. І, до речі, фахівці із компанії Lego також переконують, що розвивається і дрібна моторика, як ви зауважили, і уважність, і абстрактне мислення, і навіть математичні здатності. Тож ми вас вітаємо сьогодні. Не кладіть трубку, вам розкажуть, як сьогодні отримати свій подарунок. Ну, а ми з Владом продовжуємо. Так, зовсім скоро ви зможете побачити цікаві сюжети про Beatles, і не тільки, звичайно ж. І ми продовжимо тішити вас цікавою інформацією разом з Анною. І з 8:00 по 9:00 – це 2 година нашого ефіру, тож знову ж таки ще один розіграш на вас очікує наприкінці. Все це зовсім скоро. Ну а після прогнозу погоди розкажемо, що саме в Таїланді пропонують у смертельному кафе. Ось такий був прогноз від Катерини Мусієнко. Весна приходить і ніщо її не зупине. Сподіваюся, що ніщо не зупинить і тих із наших глядачів, хто планує цього року подорожувати. Особливо, якщо ви намітили собі подорож в якусь екзотичну країну, наприклад, у Таїланд. Тим паче, що там з'являється все більше і більше туристичних об'єктів. Наприклад, одним із таких нещодавно назвали смертельне кафе. Воно називається Кід Май, і абсолютно все, що там знаходиться, присвячено темі переходу в інший світ. Попивати напої з похмурими назвами пропонують компанії Скелет та серед вінків і нагадують про моральні питання і мортальні написи. Тому що немає нічого кращого, ніж згадати з друзями за чашкою кави, що все тлін. Так, на вході відвідувачів зустрічає похоронний вінок з не дуже зрозумілим написом. Поступово ви не зможете принести нічого. Швидше за все малося на увазі, на той світ з собою нічого не пронесеш. Що можна там зробити? Ну, перше, там можна полежати у труні. Усе оздоблення цього кафе говорить про те, що загробний світ вже не за горами. І дуже смішні назви коктейлів, страви, напоїв, які там можна скуштувати. Є напої з назвами «Народжений», «Стародавній», «Болюче» і «Смерть».
Імена з серії напоїв, інші імена з серії напоїв виглядають не менш страшно та гнітюче. Залишився рік, залишився місяць, останній день. Мені цікаво, що входить до складу коктейлю «Останній день». Насправді, можна лякатися цього кафе, а можна поставитися до нього із гумором. І, наприклад, якщо хтось із ваших знайомих чи друзів весь час скиглить та скаржиться на життя і не вміє цінувати того хорошого, що з ним відбувається щодня, можете сміливо запросити його в таке кафе. І таким чином ця людина зрозуміє, що життя прекрасне за будь-яку ціну. Ну, а якщо раптом йому щось не подобається, завжди можна його пригостити коктейлем «Останній день». І пам'ятаєте так, що у цьому кафе діє ще скидка, так? Це те, що люблять наші люди. Але, щоб її отримати, вам доведеться... Ні, вам доведеться 3 хвилини пролежати у труні, і після того ви отримуєте скидку у розмірі 20 батів. Ти знаєш, мені здається, що співробітники ранкової редакції могли б там пролежати 8 годин. Головне, щоб ніхто їх не турбував, і можна було сміливо поспати. Таким чином, кафе би пішло в мінус. Зарано? Я ще такий молодий. Так, це чи ні, ми з'ясимо, поки ви будете дивитися наступний сюжет. Вже говорили про те, що саме в цей день група «Бітлз» стала першою у світі рок-командою, яка прикрасила собою музей воскових фігур «Мадам Тюссо». Чим саме вони заслужили таку славу, дізнаєтеся в наступному сюжеті. «Битлз» – величайшая группа столетия, легендарная ливерпульская четверка. 16 января 1957 года в Ливерпуле открылся клуб «Каверн», где начали свой путь к славе тогда еще никому неизвестные молодые музыканты. С 2001 года по решению ЮНЕСКО 16 января отмечается Всемирный день «Битлз». Основатель «Битлз» Джон Леннон собрал свою первую группу под названием «Квэримен» в 1956 году. В коллектив вошли его приятели по школе. Название «Битлз» было придумано, когда в группу Леннона пришли новые участники – Пол Маккартни, а после – Джордж Харрисон, которые не имели отношения к школе. «Битлз» – это игра слов, смешение слов «жуки» и «бит». Начало карьеры «Битлз» принято связывать с именем менеджера группы Брайана Эпстайна. Он увидел в парнях потенциал и добился прослушивания в компании «Decca Records». Результата пришлось ждать больше месяца, и Эпстайн получил отказ с формулировкой. Группа гитаристов выходит из моды. Спустя год, записавшись на другом лейбле, группа возглавит национальный хит-парад. Надо сказать, что родственники музыкантов тоже сначала скептически относились к их творчеству. Например, тетка Джона, Мими, всегда твердила фразу: «Гитара – хороший инструмент, однако она непригодна для зарабатывания денег». Став богатым, Джон купил тетушке виллу, у которой была мраморная стена с выше обозначенной цитатой. В августе 1963 года группа «Битлз» выпустили свой 4-й сингл «She Loves You». Большинство историков связывают именно это событие с началом всемирного бума их популярности. Популярности, перешедшей за рамки музыкального и культурного явления в социальную и политическую сферу. Явление, которое позже стали называть «битломанией». Автором большинства песен был Пол Маккартни. Когда он записывал песню «Yesterday», профессиональные музыканты назвали композицию семитактным, неквадратным построением и сказали, что музыку так не пишут. Во время выступления «Битлз» в королевском варьете к слушателям присоединилась монаршая семья. Публика, чувствуя высочайшее присутствие, вела себя довольно скованно и даже аплодировала с оглядкой на королевскую ложу. Заметив это, Джон сказал после исполнения одной из песен: «Публика на дешевых местах, не стесняйтесь, хлопайте, а остальные тоже присоединяйтесь, трясите своими драгоценностями». Королева нисколько не обиделась на шутника. Вот оно, хорошее чувство английского юмора. И даже подарила Леннону дорогое кольцо. Женщины играли особую роль в жизни участников группы. В свое время все четверо, будучи британцами, женились на американках. Появление Йоко Оно на репетициях группы вызвало протест остальных битлов. Из-за этого музыканты ощущали дискомфорт, и напряжение внутри группы возрастало. В то же время Джон и Йоко занимались совместным творчеством. Йоко принимала участие в записи некоторых песен группы. Отношения внутри «Битлз» окончательно испортились в 1968 году. У Леннона и Пола Маккартни накопилось множество претензий друг к другу, и группа распалась.
существует теория гибели Маккартни, обложка Abbey Road дала немало пищи для тех, кто развивал теорию «Пол Маккартни мертв». Согласно ей, Пол погиб в 1966 году, и его сменил двойник. При этом остальные три участника группы вставляли в тексты песен и обложки намеки на правду. Так и здесь. Пол Маккартни почему-то босой. В некоторых культурах принято хоронить босиком. Сигарету он держит в правой руке, а не в левой, хотя он левша. Также именно в направлении Пола едет машина, которую видно вдалеке. Согласно теории, он погиб в автокатастрофе. Также убийство Джона Леннона принято считать концом эпохи Битлз. Сейчас Пол Маккартни активно занимается музыкальной деятельностью и собирает многотысячные стадионы. Битлз оказали значительное влияние на рок-музыку и признаются специалистами как одна из наиболее успешных групп 20 века как в творческом, так и в коммерческом смысле. В настоящее время Битлз занимает первое место в списке величайших исполнителей всех времен по версии журнала Rolling Stone. Переконана, що усі прихильниці гурту «Бітлз» свого часу у 60-х роках були неймовірно щасливі від можливості потрапити на концерт улюбленої команди. Якщо ви не знаєте такого ж універсального рецепту щастя, то сьогодні той самий день, коли ми вам його розкажемо. Так, вчені з норвезького міста Осло встановили той факт, що люди стають щасливішими і живуть довше, коли вони спілкуються у соціальних мережах. Усе це підвищує їх настрій, звичайно ж, емоційний фон. І людина поступово відчуває себе щасливішою і відчуває, що вона досягла набагато більше у цьому житті. Взагалі, останнім часом прийнято лаяти та критикувати соціальні мережі, начебто вони відволікають людей від реального життя і створюють нереалістичну картину Всесвіту. Однак, вчені із Осло провели опитування понад 100 тисяч європейців, а це, погодьтеся, доволі серйозна цифра, щоб з'ясувати головний секрет щастя. Вчені рекомендують не відмовлятися від соціальних мереж. Щоденне спілкування в мережі тільки підвищує настрій. Більше того, це допомагає людям швидше подолати кризу середнього віку. Так, до речі, критики соціальних мереж зняли пародійне відео у стилі «Гри престолів». Знову ж таки, я його ще не бачу, тому мені буде дуже цікаво подивитися разом з вами. Як фанат «Гри престолів», я завжди намагаюся стежити за усіма смішними роликами з цього приводу. Якщо ж ви вважаєте, що соціальні мережі – це добре, але ще не знаєте, яку обрати, можливо, наступне відео вам допоможе. Чи вважала б я епічний твіттер у середині всього цього різноманіття. Але, користуючися нагодою, нагадаю про те, що і редакція програми «Ранку 105» так само представлена в усіх соціальних мережах. Тож, рекомендуємо вам підписуватися на нас у Facebook на сторінку «Ранку 105», а також в Instagram, тому що саме там зможете знайти останні наші фотографії, відео та анонси всього, що відбуватиметься у нашій програмі. Підписуватися, звичайно ж, добре, але всі ми звикли, що
ще лазити у соціальних мережах, коли щось є під рукою, що можна попоїсти. Якщо у вас такого немає, то наступна рубрика зробить так, аби ви усе це могли приготувати своїми руками. Food Labs наразі. Спаржа з анчоусами та оливками. Для того, щоб приготувати таку страву, нам знадобиться спаржа, анчоуси, лимон, часник, оливкова олія, чорний перець, сіль. Очищуємо спаржу та варимо її з сіллю. Дрібно нарізаємо часник, оливки та анчоуси. Нарізаємо лимон та петрушку. Змішуємо та поливаємо олією та викладаємо на вже готову спаржу. Смачного! Видно, літо близько, спаржа, трішечки зелені і все, і смачного. Літо близько – це той час, коли починаються канікули, не тільки у дітей, але й у деяких дорослих. Ми сьогодні розповідали, що хочуть в Україну нашу завести конструктори Лего і презентувати їх першокласникам. Що тільки не роблять вчителі для того, щоб діти все більше часу проводили в школі, йшли туди з радістю. Особливо у Турції, де кіт під назвою Ізмир, на ім'я Ізмир, просто ходить разом з дітьми до школи. Саме от такі фотографії нещодавно з'явилися в соціальних мережах. Це почалося ще з того, що рудий пухнастик випадково забрів у початкову школу. Потім став приходити все частіше і частіше. Дуже дітям сподобався, і відтепер він живе у класі. Ніхто із учителів не протестував проти того, щоб кошеня оселилося у школі. Тим паче, що діти із більшим задоволенням від того приходять до школи та займаються на заняттях. Так, ось ти кажеш, що ніхто з батьків був не проти цього. А ні, одна людина так і знайшлася. Знайшовся той, назвемо його так. І потім після цього Ізмира забрали у родину, так, бо ця людина, цей батько був незадоволений, що кіт з вулиці сидить у класі поруч з його дитиною. Але все ж таки після цього директор школи наголосив на те, щоб кота повернули до класу. І що ви робите? І що ви думаєте? Одні п'ятірки. Я тобі більше скажу. Вчителька, яка, власне, є керівницею цього класу, зауважила, коли він з'явився, я одразу ж помітила, як змінилася поведінка дітей. Вони стали більш відповідально, перестали бігати по класу і почали поводитися тихіше, щоб не лякати, очевидно, тваринку. І взагалі наголосила на тому, що будь-які домашні тварини підвищують рівень відповідальності дітей, а це дуже добре позначається і на шкільних заняттях, зокрема. Я просто навіть не знаю, що зовсім скоро можна буде побачити в наших школах, і коти там, напевно, будуть, і собаки сидіти на уроках, і конструктори Лего, і, напевно, планшети оці забудуть. Все, щоб діти ходили до тієї школи. Ой, не знаю. Ну і поки Влад бурчить та скаржиться, ми з вами, переварюючи цю інформацію, дізнаємося, зокрема, і про те, як так сталося, що іще один із сьогоднішніх славетних зірок, а саме Філ Колінс, який саме в цей день багато років тому заявив про вихід із гурту Genesis, як склалася його доля, чим саме він став знаменитим і чим він займається зараз. Его имя давно стало легендой. Этот уникальный музыкант скомпонировал в себе талант композитора, вокалиста, барабанщика, актера и продюсера. Результатом этой гремучей творческой смеси стали мировой авторитет и популярность, престижные награды и премии, а главное – сотни любимых нами композиций. That's why I love you, so don't be afraid to let them show. Сегодня мы поговорим об известном музыканте Филе Коллинзе.
Он появился на свет 30 января 1951 года в английском городе Чисвик. Тяга мальчика к музыке стала проявляться после того, как родители на пятилетие сына подарили игрушечные барабаны. Будучи еще школьником, он сформировал собственную группу и написал свою первую песню. В 1970 году в судьбе Коллинса случился поворотный момент. Он наткнулся на объявление в журнале от группы Genesis и, пройдя прослушивание, попал в их состав. Спустя год Филу дали полностью исполнить песню в качестве вокалиста. После того, как основатель и голос группы Питер Гэбриэл ушел из команды, Фил стал лицом коллектива. В разные годы группа записывала десятки успешных синглов и представила публике множество ярких альбомов. Признанные критики уже в 80-е годы назвали Genesis классиками рок-музыки. Престижные награды появлялись в их коллекции одна за другой, а география гастрольных туров растянулась на несколько континентов. Помимо блистательной карьеры в Genesis, Фил Коллинс смог выстроить и удачные сольные выступления. С 80-х годов он стал выпускать самостоятельные альбомы. Его первая композиция «In the Air Tonight» поднялась на вторую строчку английского хит-парада, а в Штатах песня вошла в лучшую двадцатку. Кроме того, он играл в музыкальной группе Brand X, вместе с которой записал несколько довольно успешных альбомов. В качестве актера он предстал перед зрителями в четырех фильмах, наиболее известными среди которых стали ленты «Бастер», «Мошенники» и «Капитан Крюк». Однако на этом работа в кино не закончилась. В разные годы Фил записал 5 саундтреков для различных американских фильмов и мультиков. Среди его работ – песни для фильма «Бастер», анимационных картин «Братец-медвежонок» и «Тарзан». Последняя принесла ему даже премию «Оскар». Весной 2011 года Фил Коллинс объявил о полном завершении карьеры из-за проблем со здоровьем, сделав прощальный тур. В общей сложности за свою карьеру Фил Коллинс сумел получить 7 премий Грэмми, а также American Music Awards и некоторые другие престижные награды. Его имя включено в зал славы рок-н-ролла. Кроме того, наш сегодняшний герой является одним из 3 музыкантов наряду с Пол Маккартни и Майклом Джексоном, сумевших продать более 100 миллионов пластинок в качестве участников тех или иных музыкальных коллективов, а также сольных исполнителей. Все это доказывает, что Фил отдается музыке больше, чем это можно себе представить. Важко собі уявити, наскільки Філ Коллінз є визначною постаттю у світі музики, звичайно ж, скільки премій, нагород він отримав, а скільки шанувальників він до себе приклеїв. Просто. Крутий дядько, чесно тобі зізнаюся, але знаю іще крутішого. Щоправда, він іще малий, але вже за той який. Мова йде про школяра із Андори, якому усього-навсього 18 років. Його звати Девід Агілар, але він уже вміє багато робити такого, чого ми не вміємо навіть у своєму віці. Мова йде про те, що хлопець сам собі із конструктора Лего та різних штук, власне, і деталі, які в Лего входять, створив протез руки. Зараз якраз бачите його на екрані. Народився із вадами здоров'я.
Девід, і вже у віці, здається, 8 років пробував зробити щось подібне, але тоді в нього не вийшло. У 18 все завершилося позитивно. Як бачите, він цілком функціональний, має можливість робити все те, що і ми з вами, а тепер його можливості стали іще більш розширеними. Девід закінчує школу з технічним ухилом. Він народився з вадою, так як вже зазначила Анна. У міру подальшого складання свого, ну, звичайно ж, розвитку, з 9 років він був дуже-дуже талановитою дитиною, але батьки не думали, що це приведе до того, що він зробить собі протез, який може рухатись, який може згинатися, за допомогою якого можна брати навіть деякі речі до нього. Причому дуже прикольно те, що спочатку те, що тепер його рука, було гелікоптером. Гелікоптер, власне, із Лего він розібрав по частинках, а потім із цих частинок зробив ту саму руку, яку ви зараз бачите. Виглядає вона дуже класно, дуже футуристично. Я переконана, що це хороша ідея практично для кожної людини, яка хоче щось собі майструвати своїми руками. Я переконана, що мають власне і наші інженери взяти за основу подібні ідеї для того, щоб допомагати людям і в Україні, зокрема, які мають подібні вади здоров'я. Мені здається, що за Агіларом, звичайно, буде майбутнє, і він стане дуже-дуже гарним вченим і буде робити те, аби життя таких людей ставало якомога легшим. Ну, а ми сподіваємося, що легшим та приємнішим буде життя, зокрема, і у вас. І після рекламної паузи розкажемо вам про те, на що здатні голодні люди і що роблять поліцейські у Штатах з компанією «Макдональдс». «Ти не ти, коли голодний», – говорилося у відомій рекламі. І, мабуть, таки ця фраза має право на життя, враховуючи те, які тільки новини до нас надходять. Звичайно ж, так. І в нашому повсякденному житті ми не можемо уявити його без фастфудів. Так, навіть якщо ви їх не любите, до хоча б одного разу в житті вам довелося куштувати у них щось. Нещодавно дуже-дуже цікавий інцидент стався в Америці. Знову ж таки, як ми розуміємо, мова йде про 37-річного поліцейського, який просто взяв і розтрощив ущент логотип відомого фастфуда. Гігантська літера «М» була зруйнована на Нівець, тому що там 37-річному поліцейському відмовили приготувати 30 бургерів. Джедедай Езекіель Фултон, саме так його цікаво звати, замовив в одному з ресторанів мережі «Макдональдс» 30 подвійних чизбургерів. Коли співробітники відмовилися виконувати його замовлення, він засмутився, розірвав рекламний банер, а потім спробував зруйнувати вивіску ресторану. Так, після цього поліцейського схопили. І що, йому вшиють хуліганство, звичайно ж. Він навіть направляв пістолети там нібито. Просто нездорова якась людина. От бачиш, які перелякані співробітники цього ресторану. Вони, мабуть, подумали, ну, дядьку, 37 років тобі усього-навсього. Ну, куди тобі 30 чізбургерів? Ти поки що маєш нормальну вагу, нормальну статуру. Нащо воно тобі потрібне? Просто попіклувалися люди про поліцейського. І ніякої вдячності. Ну, знаєш, вона схожа на те, що в одні руки один чизбургер, так. Що робити, коли тобі треба їх замовити декілька, бо в тебе дуже велика компанія? Відповідь на це питання ми не знаємо, зате знаємо багато відповідей на решту, якими цікавилися безумовно і ви. Наступна рубрика «Хочу все знати» обов'язково зробить вас наймудрішим та найрозумнішим у будь-якій компанії. Друзі, скажіть, вам цікаво, чому так, а не інакше відбуваються ті чи інші речі? Наприклад, куди дівається сміття у різних країнах? Або чому з'являється гикавка? На всі ці та багато інших питань я відповім вам у рубриці «Хочу все знати». А зараз ми дізнаємося. Чому смикаєшся, коли засинаєш? Напевно, ви не раз відчували дивне раптове відчуття падіння при засипанні, що змушувало вас різко прокинутися. Імпульс, який ви відчуваєте, коли засинаєте, посилається мозком не для того, щоб вас розбудити, а навпаки, задля вимкнення свідомості. Одна група вчених стверджує, коли людину пересмикує при пробудженні, то раптова зміна положення без прямої підтримки під руками або ногами може
може змусити її вважати, що це відчуття падіння. Інші вчені вважають, що відчуття падіння з'являється від самої дії розслаблення. Коли ми спимо, в нас уповільнюється серцебиття та кровообіг. Тому мозку здається, що тіло вмирає. У зв'язку з цим він посилає в нервову систему імпульс задля перевірки цієї інформації, після чого намагається розбудити людину. У будь-якому випадку це безпечно, тому не лякайтеся та міцно засинайте. Якщо у вас є питання, надсилайте їх до нашої групи ВКонтакті, а я спробую розібратися в них. Ну а зараз я з вами прощаюся. Побачимося вже наступного ранку. Бувайте! Наступна новина для тих, хто не любить читати книжки. А любить дивитися картинки. Мова піде про артбук китайської кутюр'є Гуо Пей, яка зібрала свою колекцію, і все це розмістила на сторінках книги. Часто, коли ми говоримо про світ високої моди, ми маємо на увазі європейських дизайнерів, зокрема французьких чи італійських. Але з'ясувалося, що і в Китаї світ високої моди гідно представлений. У видавництві Rizzol Electa виходить книга Гуо Пей «За межами від кутюр». До книги увійдуть знімки вбрань китайської дизайнерки, зроблені студії Howl Collective. Це перша книга про Гуо Пей, присвячена її персональній виставці в американському музеї моди. Гуо Пей уже більше 20 років створює сукні для знаменитостей. Ще в 16-му році Ріана вдягала жовту сукню із широким розшитим шлейфом на червону доріжку щорічного благодійного балу Медгала. Талановитий китайський дизайнер часто порівняний із Олександром Маккуїном і абсолютно не дарма. Для своїх колекцій Гуо Пей створює декоративні вишивки та малюнки, натхненна стародавніми традиціями і символами китайської спадщини. Ендрю Болтон, куратор виставки Гуо Пей, вважає наряди, яка шила Гуо Пей, безпрецедентними в тисячолітній історії китайського одягу і впевнений, що всі сукні витримані в кращих традиціях високої моди. І переконана, з ним важко сперечатися, враховуючи те, наскільки бездоганно пророблена будь-яка дрібниця у цих сукнях. От зверніть увагу на відео, яке зараз у вас на екрані. Ви якраз бачите команду Гуо Пей, а також крупним планом деталі цих самих суконь. Гуо Пей вдалося стати першою та єдиною китайською дизайнеркою, членом Паризького синдикату моди. У 2016 році вона потрапила у список 100 найвпливовіших людей у світі моди за версією журналу Time, а також була внесена у список найкращих осіб у світі моди 500 видання The Business of Fashion. Треба сказати, що стоїть, коштує ця книга досить чимало, ми би так сказали, $55 за те, щоб подивитися на одяг просто на сторінках книги. Мені здається, що це щось на кшталт журналу. Тобто ти вважаєш, що $55 за альбоми з весільними фотографіями будь-якої невідомої пари – це нормальна сума, а $55 за фотографії шедеврів у світі моди – це задорого. Доки ми зараз заново будемо сперечатися на цю тему, вам не треба бачити цю бійку. Музична пауза і астрологічний прогноз на сьогоднішній день. Слухай. Самоте зоря.
Це була музична перерва, дуже бадьора музика у ранку з ТВ5. Зовсім скоро на вас чекає не менш музикальний сюжет. Але перед цим ми хочемо розповісти вам про цікаву ситуацію, яка трапилася у світі українського кінематографа. Нарешті ми перемогли. Я думаю, що це перша, але не остання перемога. Мова йде про те, що фільм від українських режисерів, зокрема українського режисера Валентина Васяновича, який номінувався на премію «Оскар» від України, переміг на фестивалі у Швейцарії. Фестиваль має назву «Festival International de Films de Fribourg». «De Fribourg», так. Французькою написано, вибачайте. Містечко у Швейцарії. Да? Стрічка отримала... Багато знаєш про Швейцарію, Влад. Бував у Фрібургу. Стрічка отримала гран-прі та 30 тисяч швейцарських франків винагороди. Її відзначили за унікальність візуальної мови, складність кінематографічного вирішення і безкомпромісний погляд режисера, позначений гумором і ніжністю. Також фільму віддали приз екуменічного журі в кінофестивалю. Чесно зізнаюся, я навіть не знала, що є у них якесь екуменічне журі. Тут у мене запитання, журі. Що таке екуменика, так? Взагалі екумена чи ойкумена – це поняття, яке стосується спільності усіх релігій. До чого тут кіно, чесно кажучи, я не в курсі. Але факт лишається фактом. Стрічка «Рівень чорного» розповідає про 50-річного весільного фотографа. Тобто я не дарма жартувала про альбоми з весільними фотографіями за 55 доларів. Який переживає кризу особистості. Хто саме так надихнув режисера? Можливо, він так само був із числа тих людей, які замовили собі весільні фотографії, а років через 5 нарешті їх отримали, подивилися і впали в кризу? Можливо, і так. Але тепер мені цікаво подивитися цей фільм. Так, схоже, наша розмова з Анною не пішла їй на користь. Ой, не пішла. Ми радимо обов'язково до перегляду ту стрічку, яка здобула перемогу, адже кажуть, що і ми бачимо, що український кінематограф може бути на рівні, він може відродитися і знову ж таки нагадати про себе, що він існує так усім західним країнам і країнам Європи. Тож, якщо ви вважаєте, що найважливішим із мистецтва є кіно, можете подивитися «Рівень чорного» та погодитися або не погодитися із журі швейцарського кінофестивалю. Якщо ж ви більше тяжієте до музики, то саме для вас наступний сюжет від Марії Гужви, який розповідає про те, як же відбувся концерт гурту «Друга ріка» у Запоріжжі і чим саме Харчишин може вас сьогодні здивувати. Цей український рок-гурт було створено у 1996 році у Житомирі. За 22 роки своєї блискучої кар'єри вони встигли записати 7 альбомів, близько 30 кліпів та завоювати свою нішу на українській естраді. Саме гурт «Друга ріка» після трирічної перерви повернувся з новим альбомом «Піраміда» та одразу ж відправився в тур, побувавши і в Запоріжжі. Музиканти заспівали нові пісні, порадували фанів старими хітами та особисто розповіли про новий альбом. То, що должен кожен чоловік робити, це збирати свою духовну піраміду. От рождения, грубо говоря, до смерті, він должен пройти путь піраміди. Для того, щоб попасти, скажімо так, наверх і добитися всього остального там, у шефа. Справжніми ми стаємо лише тоді, коли ми боїмося. От тоді ти стаєш справжнім. Коли ти боїшся втратити щось важливе для себе. Скільки ти концертів вже відвідав? А за життя 15. Цього турі 8. Дякую.
за последний месяц Валера написал текстов больше, чем за все три года, которые мы так ждали этого альбома. Але є пісні, які хочеться пояснити. От пісню «Не видавай», принаймні текст хотілося пояснити, бо це про залежність. Коли ти розриваєш угоду з рогатим для того, щоб підписати, якщо не з Богом, то хоча б договір з Амуром. І воно произошло. Секрет — це дуже якби особиста така, можна сказати, Валерина річ по тексту, якби послухати. І наш друг, який сказав, що після 40-ї секунди він почав плакати, коли він слухав. Ну я рахую, що ми достукалися до чогось, до сердець, до голів. Там. То, что было даже 5 лет назад, 10 лет назад, на мой взгляд, это... Мы, короче, завязывали берцы. А сейчас мы выпрямились. Ще казати, насправді, «Друга ріка» – це культовий гурт українського року, української рок-сцени, українського шоу-бізнесу, який продовжує функціонувати і дарувати нам багато цікавих пісень, звичайно ж, у своєму виконанні. І культовою вже вважається програма «Хто хоче стати мільйонером?». Всі так пам'ятають стіл, схожий на наш, але так більш округлий, два кресла, за якими сидить ведучий, і людина, яка хоче і намагається давати правильні відповіді на запитання і дійти до мільйона. Щоправда, не всім вдається це зробити. І нещодавно відео сенсаційного фіаско стало знову популярним, набравши просто таки тисячі та мільйони переглядів на Ютубі. Брентон Андрікс із Меріленда не зміг виграти мільйон. Більше того, він зміг отримати лише втішний приз у $1000, тому що неправильно дав відповідь на питання, хто став мільйонером. І це було б не так смішно, якби він би не був інтелектуалом, який до того хизувався, що з 5 років дивиться кожен випуск цієї програми, має 2 вищі освіти і взагалі знає на світі все. Так, йому задали запитання. Клацати селфі на кухнях, які вони не можуть собі дозволити, і робити мідбольну перерву – дві речі, які, на думку BuzzFeed, роблять усі 20-річні під час першої подорожі. Куди? І йому дали варіанти відповідей. Були такі Париж, Лондон, Рим, IKEA. І, власне, останній варіант відповіді, а саме IKEA, він, цей самий дядько, відкинув як безглузди, але бачимо його реакцію, коли він зрозумів, що це була таки правильна відповідь. Тому що IKEA – всесвітньо відомий шведський магазин меблів. Це і є те саме місце, де всі фотографуються із меблями, які не можуть собі дозволити, та роблять мідбольні перерви, тому що саме в цій мережі магазинів продають мідболи. Це фрикадельки нашою мовою. Так, ну і він, звичайно, почав
думати про те, що назва там «Мідболи» щось схоже на «Рим», «Рим», вибрав його, а це була хибна відповідь. Горе від розуму, як то кажуть у класика. Тож, якщо ви не замислюєтеся, даючи якісь відповіді на, здавалося б, складні питання, можливо, саме ви можете стати мільйонером і зовсім скоро потрапити до зіркових пліток Влада Слободяна. Так, наразі вони зараз будуть. Даша Астаф'єва показала, як худне до весни. Зірка продовжує брати участь у спортивному марафоні і ділитися своїми успіхами з фоловерами. На своїй сторінці в інстаграмі Даша опублікувала відео повноцінного тренування, яке вона виконує під наглядом тренера. У ролику показані вправи для апетитних і підтягнутих сідниць та стрункої талії – найбільш проблемних частин тіла всіх жінок. Беріть приклад з Астаф'євої і починайте займатися спортом вже сьогодні. Тим більше, що справжня весна не за горами. Щаслива голівудська пара Райан Рейнольдс та Блейк Лайвлі нещодавно відвідали презентацію фільму «Останній портрет». Своєю появою зіркове подружжя викликало фурор серед папараці та фанатів парочки. Блейк, яка схудла та прийшла у форму після пологів, вразила яскравим образом. Для створення луку знаменитість обрала сукню у велику чорно-білу клітинку «Монс» і витончені чорні босоніжки «Крістіан Лаботен». А от Райан залишився вірний своєму стилю та вдягнув сірий костюм. Зірки світилися від щастя, постійно обіймалися та із задоволенням позували на камери. Окрім успішної акторської кар'єри, Міла Йовович ще й гарна господиня. Нещодавно 42-річна зірка показала фанам, який виростила багатий врожай редиски, салату та іншої зелені. Ну що ж, нагадаю, що у нас є іще один квиток і ще один розіграш 213-46-19, номер нашої студії. Тож можете після прогнозу погоди нам телефонувати та намагатися дати відповідь на наше сьогоднішнє напрочуд складне питання. Так, його ми зовсім скоро озвучимо, але після прогнозу погоди у вас буде ще час. Якщо ви нас прослухали, можливо, знайти відповідь на це запитання десь у мережі, у повітрі. Хоча ми радимо дивитися ранок з ТВ5, а не бути в інтернеті. Продовжимо після прогнозу погоди. Телефон нашої студії 213-46-19. Якщо ви хочете отримати запрошення до кінотеатру «Довженка», яке знаходиться на нашому столі. Отже, запитання з другої половини ефірного нашого часу, з другої години. У турецькій школі у місті Ізмір є тваринка, яка приходить до дітей і знаходиться з ними увесь час упродовж шкільного дня. І яка сприяє тому, що діти більш концентруються, діти ходять до школи, діти люблять ходити до школи. Скажіть нам, будь ласка, що то за тварина? І ми маємо телефонний дзвінок. Алло, доброго ранку. Алло. Як вас звати? Валентина. Валентина, ви знаєте, яка тварина ходить в турецьку школу? Хто це? Це котик. Котик. І це абсолютно правильна відповідь. Рудий котик, який зараз у вас на екрані, ходить до школи разом із малечем. Скажіть нам, а у вас вдома є хатня тварина чи ні? Так, є, звісно. І котик, і собачка. Ну що ж, тоді вітаємо вас. Квиток до кінотеатру «Довженко» на двох осіб відтепер ваш. І бажаю вам хорошого дня та класного настрою. І зовсім скоро ми будемо з вами прощатися, але перед цим ви ще встигнете побачити, що можна зробити своїми руками власноруч. Капелюшок «Зайчик». Сьогодні ми вам розповімо, як зробити такий капелюшок-зайчик. Нам знадобляться клей ПВА, ножиці, кольоровий папір, ручка і бубончики. Беремо кольоровий папір і скручуємо його у формі конуса. Фіксуємо те, що у нас вийшло клеєм. Обрізаємо зайве. З цього ж паперу вирізаємо вушка для нашого зайчика. Приклеюємо їх на верхівку за допомогою клею. Ручкою або маркером малюємо мордочку. Дайте волю фантазії. Бубончик використовуємо як носик для зайчика. З паперу іншого кольору вирізаємо очі і зубки. Приклеюємо. Додаємо деталі і готово. Ну що ж, і поки ми з Владом будемо робити капелюшка зайчиком, ви можете сміливо відправлятися на роботу. Але не забувайте, що завтра ми знову чекаємо вас у цій студії. Так, прокидайтеся разом з гарним телеканалом і разом з дуже-дуже чудовою ранковою програмою. Ранок з тебе чекатиме на тебе завтра. Муа.